Людина-легенда. Саме так називають відомого актора і телеведучого народного артиста Росії Юрія Ніколаєва. Сьогодні йому 65. За 40 років на телебаченні Юрій Ніколаєв став рідним одразу для кількох поколінь. Про життя зіркового телеведучого та його вміння запалювати інші зірки дивіться у сюжеті Ольги Коростельової. Доброе утро, дорогі телезрителі. З незмінною посмішкою щоранку він зустрічав своїх телеглядачів протягом кількох десятків років. Вони писали йому листи, а він щиро відповідав на них в прямому ефірі. Вже тоді Юрія Ніколаєва називали справжнім почтальйоном Печкіним. Це я, почтальйон Печкін. Почту вам принес. Починав Ніколаєв як актор, грав у театрі, підробляв у масовці на зйомках фільмів. Я сыграл в этом телевизионном спектакле. Ну, конечно, это было лайв, это было живьем, это был прямой эфир. Никакой записи в те годы не было. На початку 70-х його запросили працювати на телебачення. Спершу диктором, а потім телеведучим. Програму «Ранкова пошта» Ніколаєв постійно удосконалював. Саме у ній з'явились перші музичні кліпи. Уже потім Ніколаєв створив багато інших програм. «Блакитний вогник», «Пісня року», «На добраніч малята», «Ранкова зірка». В ефірі програма «Утрення звізда». Це була перша фабрика зірок, яка зростила цілу плеяду сучасних артистів. Всі вони називають Ніколаєва своїм телевізійним батьком. Рідних дітей актор не має. Якось він зізнався, не обзавівся ними через зловживання алкоголем. А коли кинув згубну звичку, було вже запізно. Проте чужих малят він любив, наче своїх. І це було навзаєм. Она его очень любила, очень любила. Очень любила к нему приходить, проводить утренние беседы. Я думаю, что бедный Юра очень намучился с ней. У свої 65 телеведучий незмінно з'являється на блакитному екрані. І кидати свою не роботу, а покликання, як каже він сам, не збирається. Сьогодні він приймає вітання від рідних, друзів та телеглядачів. Нічого б цього не було, якщо б не ви, не мої друзі і не телезрителі. Ольга Коростельова, новини телеканал «Інтер».